Німеччина передала Україні перші 10 танків «Леопард-1», які входять до нового пакету військової допомоги від уряду цієї країни загальною вартістю на 600 мільйонів євро. У майбутньому країна-партнерка планує передати Києву ще 100 «Леопард» у рамках спільного проєкту з Данією. Ці танки – це старша версія «Леопардів-2», які союзники вже поставляли нам. Але при цьому ці танки пройшли глибинну модернізацію для боротьби саме з радянськими танками, якими часто воює Росія. Ці машини обладнані комп'ютерною системою управління вогнем. Окрім того, в Україну доставлено ще 20 кулеметів машин НГВР-3, які використовуються на «Леопард-2», бойові машини піхоти «Мардер» та інженерні танки «ДАХС». У тому числі понад 1300 артилерійських боєприпасів калібру 150 мм, близько 2000 димових снарядів, система наведення мостів та 10 наземних радіолокаційних станцій. Про все це озброєння зараз поговоримо, в тому числі і про це. Поговоримо з Петром Черником, військовим аналітиком. Він долучається до нашого ефіру. І говоритимемо, зокрема, про касетні боєприпаси, які Україна отримала від Сполучених Штатів. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Пане Петре, перше питання хочеться поставити по от матеріалу, який щойно був, про постачання нам «Леопардів-1». Наскільки це ефективна машина в наших умовах, наскільки вона ефективна проти російських загарбників? Будь-яка одиниця техніки однозначно вітається. Але я би не ставив на «Леопард-1» ставку, скажімо, як не «Леопард-2». Там суттєво слабша гармата 105 мм. Це, скоріше, зброя підтримки піхоти. Чи вона потрібна? Однозначно так. Але для повноцінних танкових боїв, скажімо, з такими машинами, як Т-72, чи Т-80, чи навіть Т-90, вона трошечки застаріла. Але разом з тим, це не означає, що вона не потрібна. Ще раз підкреслю, уся техніка, яка надходить, буде корисною. Піхота також потребує дуже серйозного бронеприкриття. Воно однозначно рятує життя наших військовиків. Угу. Що стосується касетних боєприпасів, наскільки я розумію, наші вояки вже їх отримали і навіть почали використовувати. Як це впливає на ефективність бойових дій? Які додаткові стратегічні, тактичні можливості з'являються в нас такою зброєю? Оце, направду, дуже серйозна зброя в частині, що стосується підняття рівня винищення противника живої сили і ушкодження техніки. Кілька слів, щоб зрозуміти, що це, направду, серйозний крок уперед. Скажімо, є футбольне поле, лісосмуга, там є кілька одиниць техніки і посилений механізований взвод 30-40 чоловік. Щоб засипати це все звичайними снарядами, треба 30-40 залпів. Один штатний боєприпас коштує у межах $1000. Або використовувати високоточні ескалібури, які гарантовано досягають цілі. Однак один ескалібур – це $120-170 000. Це завдання виконує всього-навсього кілька касетних боєприпасів, які коштує один кілька тисяч доларів. На висоті 20-30 метрів розкладається цей боєприпас. Він має 72 субелементи, кожен важить десь у межах 200 грамів і повністю це поле засіває. Звичайно, такий субелемент повністю танк не знищить, але може його ушкодити, скажімо, його прицільні системи. Ми розуміємо, що знищений танк з поля бою не забирається, а ушкоджений в обов'язковому порядку. А отже, треба відволікати інший моторесурс, скажімо, тягачі, і особовий склад. А от під час оцього мурашиного руху завдається наступний удар касетним боєприпасом. Якщо умовно на одиницю площі звичайний боєприпас знищує 100 чоловік, то касетний 120-130. А якщо це у вимірах тижня, двох-трьох місяця, то ми розуміємо, як високо піднімаємо коефіцієнт знищення. І це однозначно вітається. Разом з тим, це не якісь вундервафи, котре допоможе зламати хід війни. Потрібна авіація і далекобійні ракети. Пане Петре, у США спочатку не давали дозвіл на цю зброю, трохи пізніше дали. Існує версія, що це могло бути пов'язано з виснаженням запасів боєприпасів нижчого класу, скажімо так, меншої потужності. Як ви бачите цю ситуацію?
Я поділяю цю точку зору. На початок цієї війни росіяни мали запаси снарядів усіх калібрів від 15 до 20 мільйонів. Ми розуміємо, як це багато. Армія США ледве 2,5 мільйонів снарядів 155 міліметрів. Плюс росіяни і досі можуть виготовляти на місяць у межах 100-125 тисяч снарядів. Це дуже багато. Американці на показники у 50 тисяч, в кращому випадку, вийдуть десь на середину осені. А прийняли вони цю війну у виробництві власних снарядів десь у межах 12-13 тисяч. Касетних боєприпасів, за найскромнішими підрахунками, у них є поза 400 тисяч. То чому ж вони мають не виконувати свою роботу? Тим паче, що вони дійсно піднімають коефіцієнт ураження. Угу. Ну, а тим не менше, ми досить часто останнім часом особливо чуємо про нестачу боєприпасів і навіть нестачу виробничих потужностей для них. Яким чином буде, на ваш погляд, вирішена ця проблема? Хто, до речі, буде першим? США, Сполучені Штати чи Євросоюз? Цей конвейер уже запустився. Відновлює свої виробничі бази в першу чергу такі країни східного флангу НАТО, як Болгарія, Румунія та Чехія. Усі необхідні експертні оцінки зроблені. Вони почали будівництво власних заводів, а точніше відновлення їх ще із часів Варшавського договору. Повністю переосмислена снарядобудування Франції і Німеччина. Конвейер буде наростати, але знову ж таки ми добре усвідомлюємо, це складна технологія. Логічна лінійка від заливання фундаменту до калібрування верстатів. І розуміємо, що не може бути так, як ще й досі, на жаль, у нас у постсовковій філософії. От умовно, замовили там 100 тисяч снарядів, потім їх уже не треба, і завод переводять на простій, і робітники раз на тиждень приходять на роботу. В них так не буває. А якщо так, то вони дуже серйозно експертують цю проблему на десятки років уперед. Бо це і питання профспілок, і пенсії, і навіть електоральні ризики. Саме тому десь оцей маховик розкручується дещо повільно, але він почав свій рух. Зупинити його вже не можна. Угу. Ну, але ж для виробництва зброї тим не менше, окрім там побудови заводів, окрім технології, окрім кадрів, потрібна ще й сировина. А сировина – це означає хімічна промисловість і видобуток корисних копалин. Чи може якийсь світовий гравець ставити, що називається, палки в колеса на цьому шляху? Ну, на мій погляд, ні. Ринок відкритий. Порох – це, в першу чергу, целюлоза – це ліс. Я думаю, що підприємливий американський і європейський бізнес знайде вирішення цих проблем. Ну, а сам снаряд і взагалі зброя – це залізо. Ну, та Україна багата на це залізо. За запасами титану ми входимо у п'ятірку передових країн світу. Добре, пане Петре, повернемося до касетних боєприпасів. А на вашу думку, які основні виклики пов'язані з використанням касетних боєприпасів, ну, з точки зору міжнародного гуманітарного права? Я буду тут трошки жорсткувати. Для нас жодних. Поясню, чому. Де є крик і де є оцей лемент міжнародних організацій, що, от, мовляв, боєприпаси не вибухають, це правда. Американські 3-4% від загальної кількості. Отже, якщо є 72 субелементи, ну то може якийсь 3-4 не вибухнуть, але росіяни і так застосовують касетні боєприпаси. Є в них такий боєприпас до БМ-21 ГРА-9М-218, він має 45 боєприпасів у своєму комплектуванні. Так от 30-40% оцього добра не вибухає. А вони вже півтора року і так засіяли нашу територію, ну, на таких височенних показниках, що ми на десятиліття уперед будемо мати із цим проблеми. Тобто умовно досівання 2-3% до оцих 40 нічого для нас не змінює. А кількість ураження живої сили і ушкодження техніки зростає на 20-30%. От чому кричать наші партнери. Але кричать саме ті, де в якийсь спосіб дуже далеко афілійовані із Москвою. Повністю вас підтримую. Яка різниця, скільки саме мін чи десятків боєприпасів на, не знаю, гектарі чи квадратному кілометрі. Навіть одна робить цю територію замінованою. Скажіть, будь ласка, Росія теж використовує касетні боєприпаси. А чи є якась, ну, відчутна різниця між їхніми і тепер уже нашими боєприпасами такого типу? Ті, що ми отримали від американських, коефіцієнт підривання значно вищий. Ми щойно про це проговорили. Їхні боєприпаси 30-40% невибухання із 45 в одному комплектації БМ-21. А оті, що американські, надійдуть 3-4% нерозривання. Тобто, якщо умовно поставити на шальку Т разів, то оті боєприпаси, котрі будуть у нас, мають суттєво вищий коефіцієнт ураження. Угу.
Ну, на сам кінець хотів би поставити таке запитання. Стратегічно, яким чином цей вид боєприпасів допоможе Збройним силам України? Примножувати кількість винищення противника. Щодня ми в третій стадії індустріальної війни. Що таке третя стадія класичної індустріальної війни? Це перемелювання ворога. І от у цій частині, скажімо, по артилерії за минулий місяць ми показали неймовірні показники. 688 стволів, штатна бригада, 72 стволи. Майже 10 бригад. А розуміємо, що страждає не тільки ствол, а і артилеристи. А це також дуже важить. А вже по факту на цю хвилину поза 60 систем, реактивних систем залпового вогню знищено. Думаю, за липень місяць будемо мати новий рекорд. От ця зброя і покликана ці рекорди піднімати. І отак крок за кроком, рано чи пізно надійдемо до точки надлому. Тому що великий євроатлантичний світ, особливо англосаксонський, у ресурсах усе ж таки більший, ніж російський. Пане Петре, дуже вам дякую за ваш оптимізм, за вашу наукову обґрунтованість. Ну і за цю розмову, за ваш час, звісно, теж. Це Петро Черник, військовий аналітик, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. На все добре.